Місто Ізмаїл Одеської області. Наш шлях на 4-й поверх місцевої ради. Тут, посеред покритих тріщинками стін, на наш візит зовсім не чекає ось ця пані. Це я. Валентина Довженкова очолює управління капітального будівництва Ізмаїльської міської ради. І ми маємо до неї лише одне питання. Я вам не давала згоду на проведення зйомки. А ви зараз же ж на робочому місці як посадовець. Дивіться, дуже просте питання. Я не хочу розмовляти. Вибачте, ні. Я не хочу з вами розмовляти. Сьогодні неприйомний день. Один маневр, і вона лишається сама у кабінеті. Це вхід в кабінет начальника управління капітального будівництва Ізмаїльської міської ради. Що так змусило занервувати чиновницю? Відповідь криється за декілька кварталів від будівлі міської ради. Ось тут. На початку вересня місцеві посадовці заявили, що готові витратити бюджетні гроші на ремонт амбулаторії. Тендер на фінішній прямій. Серед 3 учасників лишилася компанія «Гранат ІС». І цей сюжет зовсім не про те, що чинний депутат міської ради Ізмаїла Сергій Літінський отримує гонорари від вказаного підприємства. А до цього і сам працював в управлінні капітального будівництва, яке нині проводить цей тендер. У місті Ізмаїл Одеської області на ремонт амбулаторії планують виділити з бюджету понад 800 тисяч гривень. Здавалося б, і що такого? Нарешті лікарям створюють нормальні умови для їх роботи. Воно то так, просто бюджетні гроші планують витратити на вже зроблений ремонт. Більш нахабнішого способу відмити понад 800 тисяч гривень з бюджету і не придумаєш. Тендерна документація налічує в собі десяток позицій, що потрібно відремонтувати у медичній будівлі. От тільки майже всі роботи серед заявленого виконані. Я бачу, що десь 2 тижні ми можемо закінчити цю роботу. Представники благодійного фонду, які взялися проводити ремонт у будівлі минулого року, шоковані ініціативою ізмаїльських чиновників. Робочі прийшли, тут стоять люди, говорять, все, ви більше тут не працюєте, забирайте усе ваше. Бо ж місцева влада не лише оголосила тендер на вже зроблений ремонт. Минулого тижня робочій бригаді в одну мить наказали покинути майданчик і лишити все як є. Завдання було поставлено замінити дерев'яні вікна, дерев'яні двері. Замінили. Нові поставили. Металопластикові. Отвори під труби зроблені. Тобто проблем немає. Треба що зробити? Докрасити стіни, вода гаряча, холодна є, ми зробили вже. Треба отоплення. Якщо вони скажуть, що отоплення треба, значить треба закупити батареї і металопластикові труби для того, щоб поставити. Ми показуємо їм тендерну документацію, а там позиція за позицією вже виконаних у будівлі робіт. Є такий пункт, що треба пофарбувати спочатку сталеві труби, а потім встановити... Сталевих труб немає тут. Демонтаж дверних коробок в кам'яних стінах. Тобто там зараз вже стоять нові металопластикові двері. Нам закидають те, що ми не встановлюємо опалення. Тобто опалення зараз є тут проблемою номер 1, але і в тендерній документації за опалення немає ні слова. Але і це не все. Пригадуйте кошторис тендеру в понад 800 тисяч гривень. От тільки вже виконані роботи вартують куди дешевше. Зараз на сьогоднішній день ми потратили на матеріали 200 тисяч гривень і десь 100 тисяч гривень організація, яка виконує роботи. Навіщо витрачати бюджетні гроші на вже зроблений ремонт, представники благодійного фонду не знають. Саме це ми і намагалися запитати у представників управління капбудівництва. Скажіть, будь ласка, навіщо виділяти з міського бюджету 800 тисяч гривень на ремонт амбулаторії? Що це таке? Ну, пані Валентина. Окремо ми надіслали письмовий запит до виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради. На момент підготовки матеріалу до ефіру відповідь не отримали.